Advanced User Link-а, я не знаю, як переключити на правий монітор, тому давайте я пересуну все, що в мене тут є. Всі мене чують добре? Окей. Значить, що я буду розказувати? Я скину вам лінк. Це Hacking Hells Hackathon. Він з самого початку зародився в Канаді, і це якесь відгалуження цього хакатону Франції. В чому ідея хакатону? Ідея хакатону в тому, щоб зібрати разом не просто цей якийсь там девелоперський хакатон, так? Зібрати разом людей healthcare індустрії, так, різного роду, і зібрати дизайнерів, зібрати розробників і разом об'єднатися в команди і разом вирішити якусь проблему. Так? Триває він приблизно, ну, я там був 3 дня, триває він 4 дня. От, значить, від серву ми сабмітнули челендж. Кожен сабмітить челендж, воно десь там виглядає отак, куча челенджів сабмітнуті, і є інші команди там. Скажімо, у нас там було троє людей. От. У нас було троє людей, це Юджин, наш VP of Healthcare в Європі і Sale. Так. Назар Стефюк, дизайнер з UX-тіму. Каша, вона працює в Амстердамі. В офісі. От, ну і я. Значить, в челендж був сабмітнутий наступний. Проблему, яку вирішити, це medication adherence. Так, що це означає? В двох словах для пацієнтів, які приймають таблетки протягом довгого періоду, ідея була вирішити проблему для пацієнтів з хронічними хворобами, щоб вони приймали таблетки, які їм потрібно приймати, бо люди перестають їх приймати, пропускають і так далі. Ну і ця проблема, вона є гостра і невирішена. Взагалі, якщо чесно, звідки ростуть ноги, так? Юджин знайшов цей хакатон, він доволі популярний, просто ми не дуже часто їздимо на хакатони, і я думаю, рідко тим цікавимося. Він знайшов хакатон, і його ідея була наступна, значить, є від Dangerous Things такий собі імплант. Ви бачите мій скрін зараз, так? З таким укольчиком. Круто. В нього в руці імплантований NFC-чіп. Так. Як воно виглядає? Зараз, секунду. Я тут. О, отак воно десь виглядає, бачите? От тут в нього є NFC-чіп. Скажіть, хто знає, що таке NFC, теоретично, і хто юзає це, не знаю, в повсякденному житті або пробував щось кодувати? Ну, не все это не field communication, по-моему, что-то такого плана. Это Окей. такая технология для бесконтактного обмена данными на маленьких расстояниях, там, пара сантиметров. Так. Давайте чекнемо, що таке NFC, вони десь тут були. Бам-бам-бам-бам-бам, відкрито. В мене немає презентації, так? В мене є сет. Сет таких собі слайдів. Що таке NFC? Так, NFC Field Communication, як вже сказали. На мобайл девайсах, в більшості, в багатьох Android девайсах є воно встроєно. Ви можете побачити такий там чіп під батареєю, чи десь там над батареєю на кришечці. Так, ви можете комунікувати між двома девайсами на відстані теоретично 10 см, практично це десь до 4 см. Тобто ви можете передати з телефону на телефон. Я поклікаю. Секундочку. Якісь такі допотопні слайди, так? Але
Ви можете передати з девайса на девайс, якщо, я думаю, багато з вас юзають Android, передати будь-що. Так, от, припустимо, ви дивитесь якусь фотку, чи читаєте щось в неті, чи маєте відкриту аплікуху, whatever, так? Якщо ви доторкнетеся Android девайсом до іншого Android девайсів, і NFC є включено, так, в сеттінгах, тоді в кожному, ну, в залежності, якщо обидва девайси щось дивляться, може обидвох запитати чи переслати, так? Це називається Android Beam, коли два девайси, типу peer-to-peer communication. Ну, ви клікаєте просто на своє зображення, так? І воно перекидує фотку, перекидує лінк, перекидує, якщо немає аплікації, ви там читали новину, якісь там новинні аплікації, так? Перекидує лінк на Google Play. Достатньо швидко і секюрно, тому що, ну, не може між вами бути ніякого там проміжного леєра, який може перехоплювати цей трафік. Це не всі, так? Реально в повсякденному житті, не знаю, не в Україні, воно дуже і дуже використовується. До прикладу, я стояв, хакатон відбувався у Франції, я стояв на трамвайній зупинці. От, фотка з мого айфона. Так, QR-кода, які колись були популярні. От, і тут написано NFC. В цій наклейці вклеєний маленька така мікросхемка і маленький NFC-чіп. Воно працює на основі електромагнітного поля. Так? Я вам покажу, я коли їхав на хакатон, купив пару таких NFC-тегів. Бачите зараз? Я не знаю, що ви бачите, чекайте, бо мені треба там подивитися. Мені треба подивитися. Ви маєте побачити в в камері. Бачили, бачили. Так? Ну, воно виглядає як звичайна наклейка. Ззаді видно, якщо її просвітити, що там є маленька мікросхема, коштує вона десь 10-14 гривень. От. І що ви можете з тим робити? Це взяти, наприклад, вписати в цю наклейку просто девайсом. Ви можете вписати сюди інформацію, там, в даному випадку на цю конкретну наклейку 135 байт даних. Таким чином, якщо цю наклейку, наприклад, ви могли бачити в закладах, наприклад, таку наклейку, де написано «Подключіться к Wi-Fi». Доторкнувшись телефоном до цієї наклейки просто, воно підключиться Wi-Fi там, до конкретного Wi-Fi, до connection в тому там кафе чи де це є, і вам не треба то вводити і так далі. Так само ви можете, зараз секунду, я відкрию, у мене є такі example of usage. Ці NFC теги є на таких паперових стікерах, на якихось брілках, на браслетах і так далі. От, Юджин вшив собі це в руку. Зараз я покажу тоді examples of usage. Я вам скину такий лінк, ось ви потім подивитеся, там найбільш креативні використання NFC тегів. Так, десь тут воно є. Feedback. От, наприклад, iPhone 6, він має вже теж NFC чіп. Ну, він є NFC-powered, як то правильно сказати. Але він використовується тільки для Apple Pay, і Apple поки що не дозволяє. Ви не можете накодувати щось, що там буде зчитувати, і він ніколи не розпізнає якийсь там просто тег. В Європі це використовується в багатьох випадках. Так, я вам показував фотку на зупинці, це просте читання постерів якихось, скажімо, ви хочете подивитися. Я тут заплутався між двома презентаціями. Хочете подивитися от, трейлер, наприклад, якогось фільму. Так? Колись ви мали сканувати якийсь QR-код, зараз ви просто підводите девайс близько до цього тега, він зчитує інформацію і відкриє вам на Ютубі там конкретний трейлер. Але насправді далі більше. Так? Ви можете, коли купуєте, скажімо, тікет на транспорт на один день, не купувати паперовий, а вписати, вчитати його в телефон і потім телефон прикладати до всіх сканерів цього тікета.
Так само, ну, працює зараз Apple Pay, коли ви всі карточки забиваєте в телефон. Hello. Чуєте мене? Так. Чую. Так воно працює. Ну, реально, якщо взяти два Android девайси, я думаю, у себе в кімнаті там співробітників можете знайти. Можете два Android девайси, два Windows Phone. Windows Phone теж має багато девайсів, мають, а не всі. Тобто це не є якась там друга фіча, вона є в телефонах. От це там приклад передавання картинки якоїсь з двома телефонами. Вертаємося. По NFC більш-менш все зрозуміло, може якісь. Реально фішки, які мене заперли. Я собі купив отакий там білий паперовий тег. Я можу в нього вписати, я можу запрограмувати телефон, як воно от в реальному житті прикольно допомагає. Скажімо, я можу в машині говорити через Bluetooth. Да? Мен телефон підключається до машини, я говорю через Bluetooth, там в мене є мікрофон зверху. Я клею собі в машині такий тег. Коли сідаю в машину, доторкаюсь до того тегу, і я собі можу його запрограмувати, цю просту звичайну паперову наклейку. Якщо я до неї доторкнусь, щоб в мене включився Bluetooth і під'єднався до машини. Ви можете приклеїти собі на тумбочці біля ліжка і запрограмувати її, щоб вона входила в flight mode, там виключався звук, виключався connection з Київстаром і включалася аплікуха будильника там, з якимось дефолтним будильником. От. І кожен вечір, коли ви кладете телефон, він буде виконувати цю операцію. Так само на робочому місці підключитися там до SSWS, тобто ви можете програмувати налаштування телефону такими NFC тегами, що дуже прикольно. Реально люди там носять на рюкзаках жалобки зі своєю адресою, якоюсь там групою крові на випадок якогось там emergency. Ну, отак воно звучить. Перший раз, коли почув, не міг ніяк зрозуміти, як можна з телефона в папір вписати інформацію. Звертаємося до хакатона. Може, якісь питання по NFC? По ньому можна окремо більше розказувати, так? Це може зробимо окрему презентацію по NFC з кусками коду. Я покажу, що ми там писали. Так? Давайте. Одним словом, ми засобінили цей челендж. В Юджіна в руці NFC чіп. Він трошки має більше місця просто. Так? Це капсула з якогось там медичного скла, яка просто інжектнута в його руку. Він її ніколи не юзав, він це зробив десь там півроку тому для, я думаю, для sales needs. Так? Зараз воно йому пригодилось. Яка була ідея? Ідея була, його ідея початкова була вирішити проблему medication adherence для, прикладу, пацієнтів з хворобою Альцгеймера. Так. Тобто це пацієнти, які можуть забути, де їх дім, загубитися, але вони мусять приймати медицини. І таким чином, якщо інформація, скажімо, є конкретно там в нього в руці, ну це такий future case, так, футуристичний достатньо, її можна считати телефоном і побачити, ага, юзер такий-то, ну не юзер такий-то, цей пацієнт, якого там знайшли десь незрозуміло де, він не знає, де його дім, він має прийняти такий-то медікейшн сьогодні, бо він прийняв дві з трьох таблеток і там 8 годин має приймати. Така була ідея. Як взагалі вписувати туди і, ну, тут є ще одна складова цього сервісу. Сильно туди потрапляю. Фігня якась. Одним словом, я вам покажу реальний кейс. Ви бачите, в мене зараз блістер з таблетками в Росії, так? Всі бачать. В чому так. Ідея? Тут я наклеїв зверху NFC-чіп, тому що це прототип того блістера.
Я потім скину лінк на цей Qualpak. Це компанія в Голландії, яка розробляє ноутбуки для таблеток на основі NFC. Зверху воно покрито тонкою плівкою зі схемою, так? Де є тут є NFC-тег, NFC-чіп і маленька батарея. Вони там працюють над тим, щоб її там зменшувати, зменшувати, зменшувати. Вже якийсь там енний прототип. Ну, ми отримали три таких різного роду блістерів. Це прототип. Тут написано Not for human use. Так? І ви можете побачити таку, не знаю, чи ви бачите мікросхему поверх реального фольги. Бачите? От. І ідея в тому, що якщо пацієнт розриває цю фольгу, в NFC-чіп реєструється інформація про те, що там одна з 10 таблеток була вийнята. Так? От. І таким чином ми хотіли, що зробити? Ми хотіли девайсом зісканувати блістер, щоб зареєструвати прийняття медікейшна. Окей, має сенс? Є питання на цьому рівні? Нема питань. Окей. Вертаємося назад до хакатону. Ми приїхали. Нас було четверо. Всі ми собі зробили футболки SubServe. Тут є фотки, я буду з Юджі на Твіттера фотки показувати, бо він там постав. От. В перший день там вони розказали, як буде відбуватися хакатон і так далі, тому подібне. Було десь, я думаю, 54 челенджа сабмітнуто різного роду, так? Я вже сів, взяв там девайс, це була Android Development, Android аплікація. Це я зараз реально в дебазі, дебажу його руку, запис в руку. Так? І тут відповідний твіт, типу debugging hand. От. Наступним кроком було сабмітнути челендж і показати, що хто буде робити, тобто прорекламувати свій проект. Бо ідея в тому, що як ми бачите, тут тім вже великий, так? Нас спочатку було четверо. Кожен челендж рекламує свій проект, тобто розказує, що яку проблему хочемо вирішити і що ми для того будемо робити. Так, і тоді реально на хакатоні є багато реальних лікарів, там, фармацевтів, людей взагалі з індустрії. І вони починають розпитувати різні команди і долучатися до команди. Це була реальна презентація, там треба було розказати в межах одної хвилини, що ми робимо. Так? Це ця презентація. Тобто це наша команда, ми SubServe, у нас були футболки, там. Це була єдина команда англомовна, всі були французи. От. Ми собі зробили футболки, бо це такий був достатньо маркетинговий тім і крок зі сторони SubServe. От. Ми показали команду, це було ізначально про Альцгеймера, тому тут такий старший дядько. Назар Стефюк нам намалював такі класні слайди. От. Це Qualpak не так пишеться, як я написав. Це реально слайд з сайту Qualpak. Так, як воно працює. От. І рука Юджина. Коли показали руку Юджина, до нас побігли дуже багато людей зразу питати, що ми будемо робити, і хотіти до нас команду і так далі. Ідея була в тому, щоб зробити приймання медікейшн не таким, щоб це не було проблемою для людей, щоб це був joy, так, мотивувати їх приймати медікейшн. От. І ми сказали, що нам потрібні доктора, там, пацієнти, нурси. І так далі. Після цього на хакатоні починається реально величезний-величезний базар. У мене десь такі фото, я вам покажу. Я б, якщо чесно, спробував би показати відео, але не знаю, чи воно буде окей. Тормозить вам відео чи ні?
Так, Вот. така ж печаль, як ми з Тормозить. тобою тест. Окей, тоді є цей, тоді є. Ну, я просто хотів, щоб ви побачили, який був базар, реально. Всі там мають роздруковку номера проекту свого листочка, підняли там його догори, і всі кричать, що нам треба ті. В кінці кінців до нас доєдналися люди, реально, які помогли нам, і ми дещо переробили свій, ну, ідею солюшена. Ключова людина був цей Фредерік, він реально практикуючий психіатр. У нього є пацієнти з різного роду хворобами. Він запропонував, щоб ми вирішували, ну, ту саму проблему, так? Але не для пацієнтів з Альцгеймером, так? А для пацієнтів з такою хворобою, як байполар. Хто знає, що за хвороба? Бо я вперше почув реально. Біполярне розстройство, или що? Так. Та в серіалі Home Alone показує там тітку Disorder. таку. Так, bipolar disorder воно звучить. Це люди, яких, ну, його аргументи були такі, так, щоб переконати всю команду. Його аргументи були наступні, що bipolar діагностується в людей десь в районі 20 років, в віці 20 років. І продовжується протягом всього життя. І якщо приймати медікейшени, то симптоми, ну, ми не знаємо. Ми реально спілкуємося з людьми, в яких є це, є такий діагноз, але ми не знаємо про це, тому що вони приймають медікейшени. Медікейшени не дешеві, і їх треба приймати регулярно, щоб все було гаразд. Тобто він казав, що цю хворобу мають зірки. Там, здається, Кетрін Зета-Джонс має там багато політиків і так далі. Ну і в нього є такий пацієнт. І в нього була проблема, що він перестав приймати медікейшни. Хвороба заключається в тому, що люди впадають в стан дуже глибокої депресії, або дуже, як правильно виразитися, високої ейфорії на довгий період часу. Це може бути 3 тижні, може бути місяць. Тобто, відповідно, в стані депресії вони погано сплять, вони можуть закінчити життя самогубством. І так далі, в стані ейфорії вони можуть, він проводив приклади, що людина може гола ходити по дворі, бо думати, що її всі люблять, вона може випрыгнути з вікна, бо думати, що вона вміє літати, і так далі. От. Ну, відповідно, коли людина, яка приймає медікейшн, перестає їх приймати, бо думає, що все гаразд, це можуть, він говорив, що це можуть сказати рідні про це, там, о, ти вже 2 роки приймаєш, ти нормально почуваєшся, у тебе немає зовсім тих симптомів. От. Це може сама людина вирішити, і потім вона втрачає роботу, вона втрачає там, ну, сім'ю і так далі. І все через те, що вона вилітає на місяць життя, ну, її звільняють. Ну, багато всяких є наслідків того. От. І ідея була, як ми генерували ідею, як побудувати аплікацію, яка буде мотивувати людей. На даний момент мотивувати людей приймати медикейшн. На той момент вже та фішка з чіпом в руці відійшла назад. Ідея була в тому, щоб мотивувати людей сканувати блістер. Якщо він сканує блістер і каже, що, ну, я прийняв медікейшн, звичайно, що, ну, він може здурити, там, витягувати цю таблетку і не приймати, так? Ну, але ми таке не відслідкуємо взагалі. Ідея була в тому, щоб скануючи блістер, при реєстрації людина вибирає там якийсь point of interest свій, і скануючи блістер, ми, скажімо, показуємо їй якийсь там цікавий факт. Скажімо, людина цікавиться історією, або, не знаю, мотоциклами, або ще чимось. І ми завжди, вона анлокає собі якийсь новий факт, там фотку, я не знаю, якусь інформацію анлокає, якщо вона сканує цей блістер і приймає medication. Так? Додатково, реально на хакатоні. Реально на хакатоні було куча, давайте я подивлюсь на, була ціла купа девайсів, от є фотка, так, від iHealth. Тобто реально activity трекерів, не знаю, чи ви стикалися з тим, з девайсами iHealth, це wearable девайси, такі там є Wizinx, є iHealth, ви можете міряти, там, важитись, міряти пульс, blood pressure, всякі годинник для міряння активності, він програє Джобону і Фітбіту набагато, але там можна було їх юзати. От. І ми вирішили, що людина, яка впадає в стан депресії чи ейфорії, вона реально погано спить і багато або мало рухається. Так? Якщо ці дані доктор бачить там кілька днів, то він може надіслати якийсь push notification пацієнту, чи все окей. Пацієнт може і має визначити як результат,
на свою думку свій стан, ну, звичайним слайдером там from bad to good, так? Сказати там я десь отут, дуже good. І тоді є сет питань, які нам теж надали ці доктора, які визначають з медичної точки зору, там з якоюсь точністю стан, так, якщо відповісти на ці запитання. І тоді, ну, система просто показує questionnaire, і визначає стан пацієнта ніби програмно, так, і можна порівняти ці дві точки. В кінці кінців будуються графіки активності сну і, власне, визначення оцього стану пацієнтом і системою, і там доктор зможе це бачити, і пацієнт зможе це бачити. Тобто така ідея слушна. От. Відбувалося воно все. Реально людей, ну, нас всіх поводили в різні кімнати. Так? Було багато. Це наш тім. Тобто в нас є дошка, в нас є стіл, у нас є реально там був. Вони називались коуч. Так, в кожного був бейджик. Там в мене було хакер, в Назара було дизайнер, в них було забув що, медикал. Одним словом, доктор. Ну, і були коучі, тобто вони слідкували, як люди там, бо спочатку ми почали сперечатися, ми не могли вибрати хворобу, ми не могли вибрати, що ми робимо. От. Вони допомагали там скоординувати, сфасилітейтати дискусію. От. Ну, і таких команд стало 54, здається, штук 15. Так? Бо всі ці, які тут є, вони хотіли вирішувати проблему medication adherence, тому ми об'єдналися. От. Цей Юджин презентує сам solution номер 19, там реально він мав 30 секунд, після чого до нас почали доєднуватися люди. Так, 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 так. Вертаюсь назад. Ага. Потім, оскільки код писав тільки я, дизайнер тільки Назар, бо в інших було більше девелоперів, було більше дизайнерів, менше докторів, у нас було багато докторів. Тому, ну, інша частина тіму розділилася на команди, і вони пішли опитувати людей, наскільки там валідний для них такий solution. Ми отримали якісь там сервей, реально дані. Люди, між прочим, дуже активно відповідали. Так? Не то, що вони були дуже відкриті до того. От, ми отримали якісь відповіді на запитання, підтюнули від того свій solution якось. І ага, це вже реально ми сидимо в номері, тому що поки ми домовились, що ми робимо, вже була ніч, дехто лишався кодувати прямо там. Ми реально були всі в одному в одних апартаментах, тому ми сиділи і кодували через ніч, власне, вдома. Там до 6:30 кодували, в 8:00 проснулися і поїхали презентувати. Так, то є якийсь перший скрін солюшена. Я маю його на девайсі, не знаю, можу спробувати запустити на емуляторі. Але я не покажу вам сканування, в даному випадку сканування медикейшена. Так, як би то зробити? Давайте спробуємо, чи ви будете щось бачити, якщо дивитися в камеру. Але я мушу бачити, що я вам показую. Так. Саша, може ти спробуєш шарити свою камеру, а не скрін? Так, я зараз так зроблю. То, в принципі, видно. Так? А як шарити камеру, хто знає? PowerPoint, я бачу, можна шарити question answer. Manage presentable content. Мені кажется, просто треба встановити шаринг, і тоді будеш видеть самого себе. Хорошо. Добре. Я встановив шаринг, ви бачите. Ви можете мою камеру просто. Ми видимо його дуже хорошо, да, я вижу. Збільшити, так? Не можна якось збільшити. Відбувається екран. О, о, налокався. Показую. Значить,
Логуєтесь в системі. Скрін номер один. Sign-in. Далі є реєстрація і надання свого аккаунту в iHealth, тому що ви мусите мати їхній аккаунт для того, щоб трекати активності. Так? Після цього йде скрін з вибором. Ну, він достатньо там примітивний на даний момент. Так? Є якийсь сет картинок і з підписом там Music. Що там ще є? Design, History, Science. Тобто ви вибираєте свій Point of Interest. Так, вибираєте Point of Interest, йдете далі. І далі Screen Synchronize Medication, бачите? От, тут картинка з Qualpak'у, і реально сюди в Blister, так? Цей NFC чіп я вписав JSON, який реально там Medication'а, скільки таблеток там є, яка і доза чого і так далі, інформація про нього. І щитуючи, просто я навіть на інший скрін не зможу перейти, якщо не щитаю його. Я мушу щитати, зараз ззаді там приклею, чик. От, і воно щитало medication, додало верхній реально з цього блістера. Так. Таким чином воно реєструє. Насправді, якщо там клікнути ще, ми писали прямо в руку. На конкретний medication. Якщо піти далі, там є screen how are you today, то що я вам розказував, ви там слайдаєте справа вліво. От, тоді система показує якийсь там новий факт. Там, в даному випадку це було, це реально вже картинка, тому що реально на хакатоні всіх скрінів я зробити не встигав. Так? І от, наприклад, оцей скрін це просто картинка, яку мені дав дизайнер, я її зробив з кнопкою Next. Так, і, ну, і це правильно, на хакатоні не потрібно девелопити все, треба просто показати концепцію. От. Це теж приклад notification, це теж картинка How are you today, тому що ми бачимо, що ти не приймаєш медікейшенів і так далі. Клікнувши на цю картинку, ти бачиш questionnaire з тих запитань, про які я вам теж говорив. Так? Вони визначають автоматично твій стан з якоюсь точністю. Так, нажимаю done. Ну і в кінці календар там твоїх станів і чарт активностей замаплених на прийняття medication. Тобто такий був solution, така була презентація реально зі скануванням. І кінець аплікації. Так, дайте подивіться, все я вам показав. Саня, можна питання? Так. А я щось так і не зрозумів. Той блістер, це ви його привезли, чи це вам хтось порадив вже прямо на хакатоні? Ні, це ми його привезли, так? Юзін живе в Амстердамі. Компанія це теж в Амстердамі. Зараз я на неї знову йду. Знову зашарю скрін, покажу вам сайт. Це реальний solution. Ні, я просто чого питаю, бо я думав, спочатку думали руку, а блістер хтось рекомендував. Блістер думали по-любому, щоб зареєструвати прийняття медікейшена, так? Але, типу, записувати в руку, от, був реально геп, тому що ти в нашому воркфлові, так? Тому що ти, считавши медікейшн з блістера, ну, то есть це easy, зрозуміло, юзер розуміє, що він щитує з блістера, так? І ця інформація реєструється, але тоді йому треба було intentionally, спеціально представляти телефон до руки, щоб цю ж інформацію вписати туди, так? Тому блістер був, я забув за нього сказати, бо він не був на картинці на челенджі, так? Але я вернусь сюди, де там є. Ви бачите мій скрін? Ви не бачите його, так? Бачу. Клас. А який? З презентацією, так? Так. Wallpack. Я неправильно писав. Кол. Що я що знав? Просто кол. О. Clinical studies.
What we do. О, ну, ми навіть взяли з їхнього сайту цю картинку. Так? Юджин поїхав до них, взяв у них три прототипи різних. Там один був такий, оцей простенький, так? А один був такий з дротиками. Вони там працюють зараз над тим, щоб зменшити до мініатюрного рівня цю батарею. Тому що вона не може. Саме не всі, наприклад, тех, він є без енергії. Так? І коли ви телефон, активний телефон, тобто він може робити read-write, підносити до тегу, тоді отримує енергію за рахунок цього магнітного поля. Тому сам блістер, коли ви розриваєте його, він не може просто так зареєструвати в тому чіпі інформацію, тому що він мусить мати якийсь павер. От. Тому вони якраз над тим працюють. Ну, то достатньо такий футуристичний був solution і прототип, тому що лікарі зразу почали, що пацієнти не захочуть там в руку нічого вживляти. Ну, але це знову ж таки може бути чи браслет, чи якесь щось таке, там, навіть якесь кольцо. Є таке кольце з NFC так само. Людина, яка придумала оце, є окреме відео Dangerous Things. Він має в руці цей чіп, він відкриває тим рукою просто машину, будинок свій. Тобто все автоматизовано, тому що всі ключі в руці там закриптовані. От. Юджин хоче свій Mac розлокати, так. Але йому треба NFC рідер в USB. От. Така штука. Що я ще забув розказати? Це вже презентація Solution. Ми робили презентацію, розказували. Там також було дано трохи мало часу, хвилина. І щоб розказати про свій solution. Взагалі, solution на хакатоні були дуже різні. Тобто ми робили більш такий програмний solution. Ззаді нас сиділи люди, вони там виграли три номінації, які зробили solution в двох словах, чотири гіроскопи, приєднані на ногу, нижче коліна два і два вищі коліна. Так? І вони вимірюють кут згину кінцівки. Там, то, чи це відновлення локтя, локтєвого суглоба, чи колінного. І, то, це solution реально крутий, і він там був визнаний як такий, що може бути заімплеменчений там, в клініках вже дуже скоро, так, і дуже useful. Тобто, але вони реально не сиділи, не писали код, вони сиділи з паяльниками. І то було для мене так реально круто. Я дивився і думав, що ми тут робимо? Пишемо код. От. Ну, зараз хардвер, такий девелопмент взагалі дуже в тренді. Так, чи все я вам розказав? Можна питання? Давай. Я просто, може, не почув, не знаю. А от ти кажеш, ви кодили цей NFC, так? Що ви кодили? Мені просто цікаво. Тобто ти на Objective-C, на, не знаю, на чому, на плюсах, на чому це ви розробляли і саму опікунку, я так розумію, він на... Зараз. Я вже відкриваю код, я писав, це Android просто з аплікацією. Тільки тому, що Android-девайси дозволяються робити, так? Ага. От. Android-аплікація, нічого нема складного, бо тому що є API, зараз я відкрию, так? Hacking Health. Зараз вона втікла на другий екран. Покажу просто кусочки коду. Просто ти кажеш, ти був єдиний девелопер, я так зрозумів, що часу, як на кодіння, в тебе одного було мало. Ну як мало, я там був три дня, кодував я десь реально одну ніч, 1.12. 1.12 код. За 1.12 можна дуже багато зробити, якщо з боку сидить дизайнер і скидає тобі зразу всі ресурси. Так. Тобі роблять каву. А ви між собою юзали якісь там репозиторії, я не знаю. Ні, воно в мене тільки локально і все. Я збилдував, розіслав APK файл і все. Зі ерори. Для read-write NFC я написав два async таски. Нічого складного, є API. Так. Тебе не чути. Може голосніше? Чуєте мене? Ви бачите мій скрін, так? Чи ні? Саня, чого він бачить? Мішка зам'ютився. Так. Так, я почну здалека. Значить, взагалі ви можете, наприклад, запускати аплікацію. Спочатку воно працювало так, що я запускав аплікацію, як тільки система знаходить тех.
Як воно робиться? В маніфесті просто реєструєш intent, так, на якусь активіті, яку хочеш. Я це закоментував. От, наприклад, intent filter. Куди? Сюди. От. І я кажу, якщо буде discovered NFC tag з інформацією, маємо типу text plain, бо в мене був сон записаний, так? Я ловлю івент, оцей, що tag discovered, і можу з інтента вичитати інформацію, яка була реально вписана. Так? А далі ми від того відійшли. Що до мене за ерори тут? Ми від того відійшли, тому що нам потрібно було, от як я вам показував, вчитати, включати щитування тільки тоді, так, коли є конкретний скрін, тобто скрін всередині аплікації. Не було сенсу запускати аплікацію. Тому я це закоментував і зробив, ну, те саме програмно, але тоді, коли відкривається Activity. Так, Activity, як вона називалася? А, вона називалася якось там NFC. NFC Activity. Так, значить, це робилося. Setup dispatch. От, таким чином, ну, тобто, робиться все те саме, реєструєш собі, слухаєш, так, incoming event, intent, ловиш його і щитуєш. Так само на клік можна зробити, допустимо, на клік на medication я реєстрував, знову ж таки, такий диспетч, щоб тільки з'явити NFC tag в зоні дії, так, щоб записати. Ну, в даному випадку воно зразу записувало в руку, якщо тільки поставити телефон до руки. От. Як воно саме пише? Дуже просто. Відключаєте собі Android NFC, маєте NFC message, NFC record. Так. Ну, тобто, IPI є, нічого не треба видумувати. Я створив просто async task для того, щоб воно працювало в бекграунді, і тут нічого такого складного, я не знаю. Просто береться меседж, його сайз там дивиться і впишеться як меседж. Формат коннектишся до тегу, так, і вписуєш його в сам тег. Ну, тут є куча всяких ерорів, що там змогло вписати. От. Ну, але, в принципі, ну, я їх не фейсав, ті ерори, тому що в мене там був той формат, який, про який я знав, і так далі. Тобто це не є там якийсь код, який працює зі всіма кейсами. От. Ну і read десь так само. Doing background. От. І вичитуєш просто текст. Забудеш байти, перетворюєш їх в стрінг і зацит. Далі я просто розпарсив JSON, зробив рекорд там medication моделі, показав його на списку і все. Ну, тобто це не складно. Єдине, що мати доступ до NFC, там вказати permission, так, що вам треба доступ до NFC в маніфесті. Ну і все. Ще питання? Ну, в мене просто більше, може, таке питання більше до датчика, чи може ти знаєш якісь такі девайси, які можуть працювати, не знаю, з майкрофреймворком чи щось подібне, щоб через Windows Phone щось закодити або щось таке. Ні, ти можеш закодити, ну, нові там Nokia, Linux, всі з Windows Phone, в них є теж NFC, і ти можеш, реально я в Києві заказав оцих пару тегів собі, прийшли мені з новою поштою за 2 дні. Так, вони там по 14 гривень, здається, я платив за один. І реально можеш юзати, якщо ти користувач Windows Phone. От я дивився, в Володі Єльчева є якась там Lumia, то в нього це працює. В нього не працює з Android до. Ну, бо тому що самі чіпи вони є різних вендорів. Так? Там є різні чіпи. Тобто ти мусиш знати, чи цей конкретний там NFC тех, який ти хочеш купити, якщо це тех. Ти можеш купити брелок, карточку і так далі. Чи він compatible конкретно з твоїм телефоном. Та, але це можна загуглити. Ну, цей, що я купив, це якийсь там 203, я забув його код. Він майже там зі всіма девайсами compatible.
От, сайт просто можна загуглити, купіть NFC метки російською мовою, і воно там в Києві і в Харкові, здається, знайшло мені два сайти, і вони там є. Без проблем хлопці доставляють. От, ну, в нас я не бачив, щоб дуже зараз використовувалася ця технологія, хоча це дуже-дуже-дуже крута штука, і вона дуже популярна за кордоном. Як в повсякденному житті, так і от, кажу, на зупинках десь всякі там тікети і так далі. Ну, дуже круто. І вона не є дорога. Дякую. Ще питання? Так, я вам що розказав чи ні? Може, про сам хакатон у вас ще є якісь питання. А загалом на хакатоні дуже круто. Всі говорять французькою мовою, і ти нічого не розумієш. Французи не хочуть говорити англійською. Ну, дехто її знає, дехто зовсім не знає. У нас навіть були в команді такі люди, які не знали мови і там говорили через посередників. Ми. От. Кормили там дуже добре. Ми зовсім не виспались. От. Так, я пройдусь по табах, які в мене були відкриті, чи я все розповів. Так, це вже інше. А, це фотка команди. Саша, в мене єдине питання, як вас оцінювали, ну, як розподіляли місця? Так, там були журі, журі був, наприклад, є така компанія Sanofi, якщо хтось знає. Ну, це величезна компанія, так, він навіть хотів до нас тім спочатку, ми так обрадувалися, з точки зору маркетингу. Ну, вони роблять конкретно там таблетки, так. Величезний вендор. Було багато спонсорів, там Samsung, iHealth, Sanofi. Було багато якихось там поважних докторів з клінік з самої, ну, з Франції, та? І вони визначали ці solution. Ми нічого не виграли. Не знаю, з яких причин, там, чи дуже футуристичний solution, чи через те, що ми одні були, представляли якусь компанію. Ну, насправді, там були такі всякі різного роду студенти, там хлопці пооб'єднувалися вирішувати якісь проблеми. Ну, реально людей було дуже багато. От. І виграв solution, я вже вам казав, це із гіроскопами. Три номінації. Ще був solution, який, я правда не знаю, як вони це робили. Вони отак як визначають, як тест на вагітність працює, так? От, так само вони визначають. Я просто не так і не зрозумів, як вони передавали це в девайс, так? І що вони юзали. Але вони визначають багато різного роду там діагнозів, не тільки вагітність, а там різного ще сет. Можна почитати про всі solution є. Що мені сподобалось, вирішували проблему medication adherence. Я можу навіть зараз гуглю. I feel good. Fucking health. Вони теж. Упс, на мене дзвонять. Вони теж виграли номінацію. Зараз покажу. Навіть не одну. Вже нема. О, є. Вау. Їхній сервер лежить. Вони дістали iHealth Award. Одним словом, це такий, вони зробили такий якийсь пластмасовий годинник, такий невеличка така коробочка, та, з ремішком, в якому є таблетки на сьогодні. Тобто ти реально йдеш, в тебе там такий годинник, в якому там три таблетки, які ти маєш сьогодні випити. От, тобто вони реально не розробляли ніякого software solution, так, вони робили цей годинник. От, реально, ну, простий,
Я думаю, недорогий і достатньо useful solution для людей, які приймають таблетки. Просто десь тут була фотка, як воно виглядає. Я просто хотів показати фотографію. Були різного роду solution. Люди писали, наприклад, там якусь простеньку гру для дітей, які хворіють раком. Так? Вона дуже простенька, дитина там, щоб пояснити їй ту хіміотерапію і так далі, вона там бореться з якоюсь там пухлиною, її там стріляє і так далі. І в кінці кінців, типу, вона перемагає. І це, ну, щоб дитина не боялася там лікарів і не боялася хвороби. Були такі солюшени, дуже круті. Реально команда вийшла з мечами джедаїв, такими світящимися на сцену. Всіх порвало. От, що ми поборемо там хворобу іграми. От, навіть... Були солюшени, які вирішували, які допомагали кинути курити, які допомагали краще спати. Не бачу я цього. Ну, на етапі, бачите, на етапі сабмітного челенджа вони не зробили фотку цього годинника, про який я вам говорив. Але я його 100% бачив. От як тільки я готувався до того, що вам розказувати, я його бачив. Зараз я правильніше якось загуглю. Окей. Fucking mouse. Секунду, я мушу підняти трубку. Я гуглю в той сам момент. Алло. Саша, повертайся до нас, бо це затягується. Це є такий тренінг тайм-менеджмент, от. І є такі люди, які кажуть там на хвилинку і... Та, я сказав ні. Я сказав ні, delivery director.
виписати заяву. Не знайшов я solution, не знайшов. Як знайду, то надішлю просто всім, бо реально мені дуже сподобався, дуже цікавий. Ну, напевно, все я розповів, якщо ще є якісь питання. Взагалі мені дуже сподобалось. Дуже найбільше мені сподобалось, це спілкуватися з реальними лікарями. Так? Ми часом пишемо тут код, розуміємо, що наші солюшни, які ми розробляємо, використовують пацієнти, так? Але ми насправді того не усвідомлюємо. І коли мені розповідали про тих пацієнтів, так? Що ми хочемо вирішити проблему там, для пацієнтів байполар, він розповідав, що вони роблять в різних станах. Ну, це просто крезі. От, тому воно так мотивує, коли ти розумієш, що ти щось розробляєш для людей, і воно там може допомогти там, врятувати життя. Це більш такий healthcare related досвід. В healthcare вертикалі, але от, це те, що мені дуже сподобалося. Бо в хакатонах я приймав участь перед тим. Ну, тобто, якось воно десь так і відбувається там на всіх хакатонах. Єдине, що тут було більш такої багато медичного аспекту і багато дискусій, менше кодування. Добре, Саша, дякую тобі. Хлопці, якщо у вас є запитання, то питайтесь, будь ласка, бо в нас вже дуже мало часу. Якщо надумаєте пізніше, то я у фоллоуапі додам Сашину. Ну, я сподіваюся, що ви всі його знаєте. От, ще раз додам Сашин юзернейм. От, ви зможете його пошукати в Outlook, там в будь-якому коннекторі корпоративному або попросити в нього Skype. От, ще раз дякую тобі, Саша, і сподіваюся почути від тебе презентацію NFC. Окей. Якщо хтось хоче подивитися, то може прийти там. Я сижу на Львів 2, 14-12 на цей блістер там посканувати NFC теги. Тоді тобі доведеться говорити не раз delivery директору ні. Добре, дякую. Всім гарного дня. Всім не хворіти, сподіваюся. І па-па. Окей, всім дякую. Па-па. Всім па-па.